Ассаляму алейкум, шановні брати і сестри. Мене зовут шейх Саїд Ісмагілов, я є муфтієм духовного управління мусульман України Умма. І я в цьому короткому відео звертаюсь до мусульман усього світу. Зараз йде війна Росії проти України на знищення нас, на знищення нашого народу, нашої державності і нашої свободи. По-перше, це абсолютно несправедлива загарбницька війна, де путінські війська вбивають мирне населення і обстрілюють житлові будинки, гинуть жінки і діти. І я закликаю мусульман усього світу, щоб ви були на нашому боці. Підтримуйте Україну, підтримуйте коштами, підтримуйте інформаційно, підтримуйте військовими. Зробіть все, щоб ми зупинили і перемогли путінську Росію, щоб Україна постала як свободна держава, де іслам є шанованою релігією, де в нас є нечувані права і свободи, де мусульмани України абсолютно вільно сповідують іслам і є органічною частиною нашої країни, на відміну від російських загарбників, де мусульманам не можна ніщо, де мусульмани – це второсортні люди, до яких держава і до яких суспільство ставиться з неповагою. А ми – європейська розвинута країна, а мусульмани України – це частина України. І тому я закликаю мусульман усього світу бути на нашому боці, підтримувати і надавати допомогу Україні усім, чим ви можете нам допомогти. І інформацію, і молитвами, і грошами, і забезпеченням, і всім, що у вас є. Я закликаю вас заради Всевишнього Аллаха бути на боці справедливості. Ассаляму алейкум, шановні брати і сестри.